Всім доброго дня, шановне панство. Сьогодні у нас короткий огляд сувенірної монетки без номіналу. Ось. Національний банк випустив сувенірну монету, присвячений Українському національному університету садівництва України, 2019 рік, 175 років. Ось така у нас сувенірна монетка. Ось. Гурт даної монетки у нас гладкий. Матеріал не Ізельберг. Ось. Ніяких написів нема. Ось таке у нас зображення руки, яке, можна сказати, ось, наводить, тягнеться до сільськогосподарських, а також і різних культур. Є, бачите, зображення всяких квіток, також яблуні, яблуко. Ось. Тут у нас зображено. Так, ну давайте підемо по порядку. На реверсі. Аверсі монети написано. 175 років національному Уманському національному університеті садівництва. От малий герб Україна, 2019 рік. Саме здання університету. Я так розумію, парадний вхід до університету. Ось. Також зображений студент. Також студент і ось. Гурт у нас, як я сказав, відсутній. Немає ні надпису, нічого. На тлі монети у нас таке ось зображення. Так, так, як там у нас виходить, треба дивитися. Так, якщо у нас монетка так, значить ми її ось так треба дивитися. Тобто рука садівника, який вирощує всякі культури, а також плодові дерева, які у нас символізують зображення і квітів, а також яблуні з яблуком. Рука, яка садить насіння, все, кстати, бачите, ґрунт. Зразу наступно у нас, якби пораз почала рука сяде насіння, потім вирощує або квіти, або дерева. Ну, яблуні у нас садяться не з насіння, а з саджанці або щеп. Така ось цікава у нас випущена Нацбанком сувенірна монетка. Нацбанк вирішив в вигляді монети показати, що в Україні існує такий університет садівництва. Тобто хотіли якось казати, що є не тільки у нас менеджери і ще, а є університет по садівництву. Тут люди якби верталися в аграрний сектор, так можна сказати в нас, і любили вирощувати, як наші діди, а діди вирощувати сільськогосподарські культури. Ось. Традиційно зараз цікаво кинемо на ваги нашу сувенірну монету. Тобто 2019, значить 16,2. 16,6 повинно бути грами у нас. Сама монетка. Ось. На цьому будемо завершувати наш короткий огляд. Всім, хто не підписався, підписуйтесь. Ось.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду цьому задоволений. Всім дякую за увагу, всім до побачення.